Сьогодні в столиці розпочинається фінальний етап тестувань для формування збірної України на ігри нескорених 2020. Це міжнародний турнір, започаткований принцем Уельським Гаррі для ветеранів та військовослужбовців, які отримали поранення. Переможці поїдуть в Гаагу. Цьогоріч саме там проходитимуть змагання. Україна брала участь в іграх вже двічі і завжди виборювала з десяток медалей. Та насамперед, кажуть організатори, цей захід не про спорт, а про психологічну реабілітацію військових. Для нас важливо, щоб змагання і не перетворювалися суто на спортивний захід. Це набагато ширше. Ігри нескорених і відбіркові змагання для ігор нескорених стали лише частиною тої головної мети, для чого це відбувається. А відбувається це все для того, щоб ви перемогли в собі, ваші болі, ваші страхи, і відчували себе переможцями.